дуже багато моїх друзів відчувають сором за те, що вони не в армії. Це нормальне почуття? Ні, ви знаєте, це ненормальне почуття, і цим треба. Це власний фронт роботи кожної людини зараз в Україні. У кожної людини буде своє почуття провини. В мене воно було з інших підстав. Навіть зараз в мене є почуття провини. Але це ненормально. І з цим я працюю. Чому ненормально? Тому що, ви розумієте, не може вся країна піти воювати. Це неможливо, тому що є люди, яким треба їсти. Ми заради чого воюємо? Заради цивільного населення, яке має нормально, здорово жити. Якщо вони не живе нормально, здорово, сенсу в цій війні немає взагалі.